Андрій Зелінка – голова ОСББ «Софіяс», що на вулиці Стадникової, 20. Чоловік каже, в кінці лютого мешканці будинку повідомили, що на деяких поверхах заблоковані електрощити. Ми не маємо доступу до електромереж, які потрібно при можливості відремонтувати, усунути якісь певні неполадки без дозволу самого РЕМ. Оця вся електрощитова повністю, вона є власністю ОСББ. І виходить так, що нам РЕМ закрив доступ до відповідно нашої власності. От. І усунути швидко якусь відповідну там проблему, такої можливості немає. Голова ОСББ Андрій Зелінка каже, після того, як електрощити заблокували, звернувся до «Тернопільобленерго». Мені повідомили, що оці пломби вони поставили на тих електрощитових, де міняли лічильники недавно, і тих людей, яких є відповідно заборгованість за електроенергію. Мені дали інформацію, що там, крім лічильників, доступ має бути обмежений ще і до позаоблікових кіл. І це має забезпечити ОСББ, і вони тоді там зможуть поставити пломби і розпломбують відповідно ці електрощитові. Голови правління ОСББ Тернополя зустрілися із заступником начальника міського району електромереж Юрієм Наклюцьким. Як розповів голова правління ОСББ Тернополя Сергій Лупак, хотіли з'ясувати у представника РЕМу, навіщо пломбувати електрощити та хто відповідатиме за зірвану пломбу. Є деякі формальності, які не мають відношення до багатоквартирних будинків, де є створено ОСББ. Формальність так пише, наприклад, балансоутримач або власник будинку. ОСББ не є балансоутримачем, ОСББ не є власником будинку. Пломбувати тільки ті щитки на даний момент, де нема слаботоків, де нема автоматів. Ті щитки, де є слаботоки, тобто щоб не пломбувати одною пломбою усе спільне наше майно, хоча вони не мають права пломбувати, бо це спільне майно усіх наших співвласників будинку, але поки що ніби будуть пломбувати, де відсутній доступ, де немає цього обладнання додаткового. За словами Сергія Лупака, голови ОСББ не отримали відповіді на свої питання, тому звертатимуться до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Заступник начальника міського РЕМу Юрій Наклюцький каже, однією із причин опломбування електричних щитків є те, що люди під'єднуються до електропостачання поза лічильником. Якщо візьмемо, наприклад, минулий тиждень, Вербицького 7 було виявлено 8 розгалужень дооблікових, то тільки Вербицького 7, і під'єднано 2 домофони без лічильників, тобто без обліку. Відповідно, наводимо порядок, відрізаємо те, що лишнє, те, що йде поза лічильники, і опломбовуємо. Зі 140 будинків 854 порушення було, якщо по кількості брати. І це все передбачено правилами роздрібного ринку і кодексом комерційного обліку. Відповідно, ми виконуємо свою роботу і унеможливим крадіжку. Юрій Наклюцький розповів, як відбувається пломбування електрощитків. Буде пломбуватися оця частина, де знаходяться лічильники і дооблікові кола, тобто проводи, які йдуть до лічильників, струмовідучі частини дооблікові. Оця частина. Тут зверху знаходяться автоматами, якими споживач зможе користуватися. Ця частина сама не пломбується, тут йде кабель на інтернет. На запитання, хто несе відповідальність у випадку зривання пломби, Юрій Наклюцький відповідає так. Балансоутримувач або власник будинку. Це так по законодавству, про правила роздрібного ринку і по кодексу комерційного обліку. Якщо ОБСБ передбачено законодавством, побачили, що зірвали пломбу, вона має нас повідомити. І тоді ніяких штрафних санкцій або дорахувань нічого не буде. За словами Юрія Наклюцького, у Тернополі планують опломбувати понад 106 тисяч щитків. На сьогодні запломбували 173. У випадку аварійних ситуацій чи ремонтних робіт жителі багатоповерхівок мають зателефонувати до міського РЕМу, каже чоловік. Наталія Бончук, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль.